Усім привіт! Ви знову на каналі Даріко. Ми в цьому відео покажемо, як наносити декоративну штукатурку травертін в олдскульній техніці подряпинки. У двох варіаціях. Одна буде більш контрастна та з додатковим матеріалом патіна, інша буде максимально однотонна з матеріалом 1К в якості захисту. Відкриваємо каталог, обираємо колір TR23 і крок за кроком показуємо вам, як наноситься така фактура. Поїхали! Very good. Отже, наносимо нашу ґрунтувальну суміш, яка називається фондо. Це ґрунтівочка з кварцевим пісочком, дуже міленьким, для поліпшення адгезії. Враховуючи той факт, що травертін в нас буде в світлому кольорі, ми будемо робити його в два шари. Нагадую, що це продукт, який може гарно маскувати дрібні дефекти поверхні. Тому ми в цьому ролику покажемо, як його наносити у два шари. То ґрунт можна наносити в прозорому вигляді. Отже, поїхали від кута до кута. Чекаємо 3 години і приступаємо до нанесення першого шару. 3 години минуло, навіть трошки більше, десь 4 години, і тепер наносимо наш перший шар. Він у нас буде, умовно кажучи, заповнюючий. За допомогою першого шара ми перекриваємо всі дефекти, всі нерівності, мілесенькі штроби, напевно, не можу сказати, але дефекти поверхні, подряпинки і такого плану. Наш перший шар все це перекриває і створює фон для нанесення другого шару, який вже в нас буде такий абсолютно гладенький, рівнесенький, продряпаний. Ну, прям супер класно буде. Отже, поїхали. Все дуже просто. Тоненьким шаром, не залишаючи напливів, від кута і до кута. Let's go! Завершили нанесення першого шару і тепер залишаємо наше покриття на 10-12 годин, після чого будемо наносити другий завершальний наш етап. А поки можна піти поспати. Отож, настав другий день, пройшло 10-12 годин приблизно, і тепер приступаємо до нанесення другого нашого шару. Що важливо, наносимо йому цей шар так само, аналогічно, як і перший. Тоненько, в зерно, заглажуючи фактуру. Дивимось. Не залишаємо напливів, не робимо цей шар якимось особливо товстим чи щось іще. Просто накладаємо і забираємо залишки. Не можна на цьому нашому другому шарові робити стиків, залишити його і потім дороблювати, тому що ця полоска буде видно. Тому плануйте свою діяльність таким чином, щоб другий шар нанести суцільно від однієї частини площини до іншої. Отже, ми нанесли наш другий шар суцільно від куточка і до куточка, і тепер даємо йому провітритися, скажімо так, щоб наша волога вийшла і ми могли ущільнити його до однорідної площини, а вже потім будемо робити такі подряпини на всю ширину різних розмірів та різної конфігурації. Тому маємо погуляти приблизно 15-20 хвилин і повернемося до нашої стійки. Вип'ємо кави. Минуло 15 хвилин, навіть десь 20 хвилин приблизно. І тепер ми починаємо ущільнювати нашу фактуру для того, щоб досягти рівнесенького цього ефектику, і вже потім будемо продряпувати. В першу чергу, щоб дізнатися, чи
Настав той час, щоб загладжувати фактуру, ми просто прикладаємо долоньку до нашої стіни, і якщо вона ще волога на дотик, але не залишається вже на руці, це сигнал для того, що можна вже робити ущільнення і робити з шероховатої фактури більш гладеньку. Ну що, плеєри кажуть у вуха і погнали. Просто ущільнюємо до однорідної площини, причому ми можемо це робити таким чином, щоб у нас якісь незагладжені частинки залишалися. Це не є проблема, тому що потім ми будемо її ще доущільнювати, коли зробимо подряпинки. Зараз просто назвемо це так: базове ущільнення. Поїхали. Шероховата частина провожу шпателем, воно буде загладжено. От так. Отже, ми ущільнили нашу фактуру. Тепер спробуємо робити продряпинки. Якщо зараз буде продряпуватися чітка, гарна лінія, окей, можна продовжувати. Якщо буде видиратися багато матеріалу, треба трішечки зачекати, дати ще там 5-7 хвилин і потім повернутися. Робити малюнок можна в будь-який спосіб. Не обов'язково це робити шпателем. Це можна робити навіть і гладилкою, і будь-якою частиною. Можна брати допоміжні щітки або інші якісь матеріали. Наскільки у вас вистачить уяви. Але, як на мене, найпростіший спосіб – це продряпування от таким от шпателем. Щоб зробити горизонталь, бажано ставити лазерний рівень, щоб ви бачили, щоб лінія була у вас рівненька, а не десь з'їжджала в сторону, бо це буде не дуже гарно. Але я спробую зараз на око, якщо буде трошки кривовато, не сваріться, будь ласка. Рештки матеріалу просто викидаємо в відро для сміття. Так само можна продряпувати боковою частинкою. Отак. І, на що найважливіше, продряпали якусь частину, можемо це все згладити назад в наш рівний стан, рівний малюночок, і вже бачимо, як з'являється ефект такого продряпаного каменю. Мені дуже подобається. Раз, два. Майже готово. Поїхали далі. Спробуємо це зробити тепер гладилочкою. Тобто поставили її боком і почали продряпувати її отак. Або отак. Бажано робити такий малюнок, щоб він був неоднаковий, неоднорідний. В якійсь частині цих подряпин має бути більше, в якихось частинках їх має бути менше. Можна комбінувати двома шпателями це робити, для того, щоб ефекти були різні. Або десь прямо взяти і спеціально продрати там декілька маленьких дірочок цих продряпинок між великими, наприклад, продряпинками. І ми зробимо якийсь ефект такий більш цікавий, більш натуралістичний. Рештки матеріалу викидаємо в смітник. Отут мені прям все подобається, прям все дуже круто. Звичайно, пишіть в коментарях, це прям круто чи це таке собі. Олдскул, який вже нікому не потрібен. Клас. Також дуже важливо слідкувати за загальним малюнком на вашому великому об'ємі. Тому, коли ви зробили якусь частину своєї роботи, обов'язково треба відійти на максимально далеку відстань і подивитися на загальну композицію. Чи все читається так, чи все окей. Можливо, якісь лінії треба навпаки більше підзагладити, а десь зробити продряпинок ще більше. Якщо на нашій стіні ми побачимо шлях гладилки та силуети гладилки, то це буде виглядати трошки бутафорно, і ефект каменю може зникнути. Це зробити дуже легко. Тому в обов'язковому порядку ми маємо слідкувати за горизонталями, щоб лінія в нас не плавала, щоб вона не уходила десь в сторону, в бік і так далі. Щоб вона була рівна і вони були максимально хаотичні, щоб вони не були як штамповка і було видно, що це зроблено людиною. Це має бути створено природою. Отак, їхали.
Якщо нам щось не сподобалось в нашому малюнку, який ми вже зробили, можемо повернутися дещо, попідряпувати його, наприклад, потім зробити пару ліній ще якихось. Догладили, відійшли, подивилися, якщо все окей, продовжуємо. Прямо, не працюєш, а танцюєш. Можна отак от підзагладжувати наш травертин. Як правило, це більше схоже на поєднання. Основна наша загальна композиція – це фактично поєднання великих продирів і маленьких, і їх тісному переплітанні одна з одною. Тоді це дійсно виглядає досить цікаво. Головне не захоплюватися, тому що так можна і забути, що ще треба його ущільнити один разочок. Хоча, з іншої сторони, якщо ви не бажаєте суперідеального відполірованого ефекту, так, щоб структурка була трошки шероховатішою, на цьому етапі ми можемо вже залишати нашу стіночку і її вже не чіпати. Вона висохне, залишиться візуально такою ж, якою ви її бачите, хіба що, може, трішечки стане світлішою. Але якщо бажаєте прям ідеального результату, щоб вона була гладенька, як відшліфований камінь, то треба трошки попрацювати. Ну що ж, залишаємо нашу фактуру до повного висихання. Через 10 годин будемо покривати її або лаком, або чарівним матеріалом, який називається патіна. Це спеціальний матеріал для того, щоб робити ефект старовини. Він гарно підсвічує заглиблення, робить такий вінтажний ефект старого каменю. Покажемо дві опції. Максимально однотонний травертин, а також трішечки підсвічений нашою патиною. Чекаємо наступного дня. Настав третій день, і тепер ми приступаємо до захисту нашої фактури та для створення ще одного додаткового декоративного ефекту покажемо ще один маленький лайфхак. Одну частину нашого зразка ми залишимо в такому самому вигляді, в якому ви його бачите, однотонному та з легесенькою фактурою. Другу частину зразка ми зафарбуємо спеціальним матеріалом, який називається патіна, і додамо в нього трішечки пігменту чорного та коричневого, щоб придати ефекту старовини і зробити наш травертин більш таким вінтажним та більш античним. Отже, починаємо ми з однієї частини, там, де буде використовуватись патіна, іншу частину залишимо просто під прозорим лаком 1К. А ви в коментарях напишете, що вам більше подобається – фарбована, контрастна чи просто однотонна. Патіна – це дуже крутезний матеріал, тому що його можна нанести просто валком, рівномірно розподілити по всій поверхні, абсолютно рівномірно, просто розкатуємо його як водоемульсійну фарбу, не жалкуючи при цьому матеріалу і накатуючи максимально рівномірний шар для того, щоб усі заглиблення вони були пройдені нашою патиною. Бачите, вона така досить густенька, не бризкає, не стікає зі стіни, тому працювати з нею досить приємно. Одразу будуть питання, а що робити, якщо в нас стінка 30 метрів квадратних? Скажу вам так, хлопці, ми патиною закривали площі навіть в 60 метрів квадратних. Одна стіна площею 60 метрів квадратних, там працювало 3 людей і величенькими валками. І впоралися на відмінно. Тому просто наносимо, розкатуємо, дамо нашій патині висохнути і вона на підсиханні розтягнеться і рівномірно ляже на нашу поверхню. Чекаємо 3 години, патина висохне і покаже увесь свій шик. Отже, висохла наша частинка, ту, що ми замальовували патіною тонованою. Тепер ми бачимо контраст, тепер ми бачимо більш чіткий та виражений малюнок. Такого ніби там продряпинки, як у каменю травертин. І фактура стала більш темною, вона стала на тон темнішою, може трошки навіть більше від нашої бази. Зараз ми показуємо, як буде виглядати однотонний травертин, якщо покрити його матеріалом патина і не додавати жодного пігменту. Додаємо водички для робочої в'язкості, приблизно там 20% можна давати води, і покриваємо нашу нижню частину матеріалом Dariko 1K. До речі, так само і для більш
високої стійкості до стирання ми можемо покривати Даріко 1К і патину, яка в нас вже готова. Ми тим самим можемо збільшити її здатність до вологого стирання, до дії миючих засобів і так далі. Якщо не покривати патину, то можна буде протирати тільки вологою ганчірочкою. Але захисту від, скажімо так, хімічної стійкості в цього покриття не буде. Тому для цих речей використовуємо лак або 1К. Тепер чекаємо ще 4 години і показуємо наш фінальний вигляд. Ну що ж, наша фактура повністю готова. Тепер ви бачите, як вона виглядає з матеріалом патіна і в контрастному виконанні. Також бачимо, яким чином вона виглядає, якщо просто застосувати 1К в базовому вигляді, в прозорому. І обов'язково в коментарях напишіть, який варіант вам більше сподобався. Якщо сподобався, обов'язково вподобаючку нам. Якщо не сподобалось, будь ласка, напишіть, що саме, та поділіться, будь ласка, вашими думками. Не забуваємо підписуватись. Не забуваємо, що ми є в соцмережах Facebook, Instagram та TikTok. З вами були Даріко, штукатурки для професіоналів.